Серія страшних терактів охопила сьогодні Францію. В римо-католицькому храмі міста Ніцце чоловік з ножем напав на відвідувачів. Кілька людей поранено, одному чоловіку нападник перерізав горло, а жінку взагалі обезголовив. Загалом терорист вбив трьох людей. Тим часом у сусідньому місті Авіньйон інший чоловік, теж ножем, вигукуючи ісламські гасла, напав вже на поліцейських, але був ними застрелений. Прем'єр Франції Жан Кастекс оголосив найвищий рівень терористичної загрози, а президент Франції Еммануель Макрон скликав на завтра Раду національної оборони. Останні тижні Франція опинилась в епіцентрі терористичних акцій. Причина цьому стали сумнозвісні карикатури Шарлі Ебдо, які постійно спотворюють пророка Мухаммеда. Макрон називає це свободою слова. Ісламський світ відповідає на це терактом. Про цей конфлікт і поговоримо в сюжеті. Що нам потрібно вирішити? Це сепаратизм. Ісламісти – це свідомий проєкт, який теоретично політико-релігійний, а матеріалізується неодноразовими відхиленнями від цінностей нашої республіки. Президента Франції в одному й звинуватили в антисемітизмі. Макрон потребує лікування психічного здоров'я. Що ще можна сказати главі держави, який не розуміє свободи переконань? І який поводиться таким чином з мільйонами людей, які проживають у цій країні і які є представниками різної віри? У Пакистані, Сирії, Саудівській Аравії, Йорданії, Бангладеші та інших країнах розгнівані натовпи спалюють французькі прапори і портрети Макрона. Університет Катару скасував плановий тиждень французької культури. А цими вихідними президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган сам очолив протест. Ворожнеча до мусульманів та ісламу розповсюджується в країнах Європи ніби чума. Компанії, будинки, релігійні об'єкти і школи мусульман майже щоденно стикаються з атаками радикалів і групами фашистської ідеології. Він також закликав турків приєднатися до бойкоту французьких товарів. Франція у відповідь відкликала свого посла з Анкари. Конфлікт Франції з ісламським світом розпочався після звірячого вбивства викладача історії, яке сталося 16 жовтня поблизу Парижа. Причиною жорстокої розправи над 47-річним чоловіком стали карикатури на пророка Мухаммеда, відомого французького видання, які викладач показував як приклад свободи слова. Наш співвітчизник був убитий за те, що викладав. За те, що він вчив дітей свободі слова. Свободі вірити або не вірити. Наш співвітчизник був боязливо атакований. Він став жертвою ісламістської терористичної атаки. Вбивцею виявився 18-річний чеченець родом з Москви. Теракт сколихнув усю країну. Тисячі людей вийшли вшанувати пам'ять убитого Самуеля Паті. Урочисте прощання з ним організували за участю перших осіб країни. Саме там Еммануель Макрон проголосив промову, яка і стала початком антифранцузької кампанії. Ми не відмовимося від карикатур, навіть якщо інші відмовляться. І вже 28 жовтня на сторінках видань з'явилась нова карикатура. Цього разу на Ердогана. У журналі президент Туреччини зображений сидячим на кріслі в одних трусах, який задирає поділ жінці. При цьому Ердоган вигукує слова пророк. Самуель Паті. Він був убитий, тому що ісламісти хочуть забрати наше майбутнє. Вони знають, що саме завдяки таким непомітним героям, як він, вони його ніколи не отримають. Раніше Макрон намагався знайти консенсус між світською державою та мусульманською релігією. Запропонував створити разом із Радою мусульман Франції організацію, яка б побудувала світський іслам. Іслам, він не про світську державу. Він про державу теократичну, про державу релігійну, про умму, про халіфат. В ісламській доктрині такого поняття, як поділ релігії та держави, просто немає. Що і підтверджує заява лідера Чечні Рамзана Кадирова, що сам Макрон є головним терористом і штовхає мусульман на злочини. Я не знаю, в якому стані перебував Макрон, роблячи цю заяву, але наслідки такої реакції можуть бути дуже трагічними. Президент Франції сам зараз стає схожий на терориста. Підтримуючи провокації, він завуальовано закликає мусульман скоювати злочини. Попри бурхливу гнівну реакцію ісламського світу, Макрон продовжує стояти на своєму. Ми продовжимо. Ми завжди будемо на стороні людської гідності і загальнолюдських цінностей. Свою солідарність із президентом Франції висловлює Ксенія Собчак. Вона називає Макрона героєм. Вони ж домагаються свого. Про Мухаммеда і мусульман всі бояться навіть пожартувати. А значить, вже позбавили свободи терором.
Нас залякали фанатики і привчають до думки, що за подібне можуть відрізати голову. Саме тому Макрон, як і в сучасній напівмусульманській Франції, сказав таке «мій герой». А експерти запевняють, конфлікт зовсім не через релігію чи ідеологію, а суто геополітичний. Адже інтереси Анкари і Парижа перетинаються відразу у декількох напрямках – Східному Середземномор'ї, Лівії, Сирії та частково навіть у Карабахському конфлікті. Але Ердоган намагається представити Францію не просто як противника з якихось конкретних питань, а як ідейного принципового ворога ісламу. Ходити без маски в Україні стає не тільки небезпечно для здоров'я. Таке заняття може сильно підкосити ваш бюджет. Поліція нарешті почала штрафувати людей, які нехтують безпекою оточуючих. Насправді, дуже сумно, що страх втратити гроші в українців більший, ніж страх втратити життя. Мрія першими створити вакцину від коронавірусу полонила уми лідерів усіх країн світу. Але більше за всіх цього хотів Володимир Путін. Ну, як же російська медицина може йому не догодити? Створили аж 3 одразу і з коліс почали вакцинацію. Але от біда, вакцина є, а ефекту від неї немає. Подробиці в сюжеті. Впервые в мире зарегистрирована вакцина против новой коронавирусной инфекции. Новосибирский центр «Вектор» зарегистрировал сегодня вторую российскую вакцину против коронавируса. У нас на подходе еще третья вакцина. Коли впевнений, що ти перший у світі, але щось пішло не так. Декілька добровольців, які брали участь у випробуваннях вакцини «Супутник В», заразилися коронавірусом. Виявляється, перша зареєстрована у світі чудо-вакцина «Супутник Ві», якою так хизувалися у Росії, не допомагає у боротьбі з лихим вірусом. Про збої в клінічному дослідженні розповів розробник препарату Олександр Гінзбург. Так званий недолік одразу списав на плацебо. Мовляв, мова йде про тих осіб, які отримали не вакцину, а речовину без лікувальних властивостей. Або ж вакцинуватися, або грати в рулетку з даним захворюванням. Більш схоже, що у російську рулетку. Росіяни вже грають зі своїми вакцинами від коронавірусу. Щеплення пишуть, що роблять безкоштовно. Насправді, я думаю, що це проходить вакцинація. Це Краснодар, 28 жовтня. Вони навіть не знають, що за вакцина, самі медики. Ось таке відбувається. Обман. Загалом, у вирішальній третій фазі клінічних випробувань російської вакцини «Супутник Ві» беруть участь майже 40 тисяч осіб. Наразі половині з них вже зробили експериментальне щеплення. Нова вакцина від коронавірусу «Супутник В» на сьогоднішній день зроблена в цілому понад 25 тисячам осіб. Про свій грандіозний прорив у світовій гонитві за першою вакциною від коронавірусу Путін заявив у серпні місяці. Однак більшість країн гучну заяву Кремля сприйняли доволі стурбовано. Адже Росія розпочала вакцинувати людей, не маючи результатів найголовнішого фінального етапу клінічних випробувань. Поділитися російською дивовакциною з українцями у Путіна вже встиг попросити його кум. Щоправда, забув запитати у самих українців, чи потрібно це їм. Я хотів перед вами поставити питання про можливість розглянути те, щоб ця вакцина у тому числі і потрапила в Україну. Для того, щоб українські громадяни в майбутньому були захищені від цього страшного захворювання. Про те, що в Україні буцімто масово прищеплюються проти коронавірусу російською вакциною, заявив Борис Тодуров, директор Інституту серця. Але звідки у нього така інформація, лікар не повідомив. Російські вакцини сьогодні масово завозять з Росії. І цілі сім'ї сьогодні вакцинуються російськими вакцинами. У Міністерстві охорони здоров'я все заперечують. Переговори ведуть лише зі світовими виробниками. Ба більше, очільник відомства заявив, що Україна не купуватиме російську вакцину від коронавірусу. В світі не існує жодних підтверджень, що
та вакцина, про яку говорять в Російській Федерації, пройшла всі стадії, особливо третю фазу клінічних випробувань. Ми знаємо, що зараз в світі є багато виробників вакцин, достатньо потужних компаній, які тільки знаходяться на завершальній стадії клінічних випробувань. Але Кремль не зупиняється. Місія врятувати людство від пандемії триває. Днями вже третій вакцині дали зелене світло проводити чергові тести на росіянах. Київська область на цих виборах рекордсмен за кількістю спроб фальсифікацій та маніпуляцій, які десятками фіксує Національна поліція. Підкуп виборців, переписування протоколів, каруселі, вхід, іде все. Про одну з найзухваліших схем – наш наступний сюжет. І досі триває боротьба за голоси, які українці віддали за того чи іншого кандидата. А ви хто, спостерігач? Так. Да. Журналіст. Чи журналіст? Так кого я тут? Серйозно? Так. Да. Ситуація в Київській області одна з кричущих. Тут досі усі не порахувалися. У Василькові за час виборчого дня було зафіксовано чи не найбільше фальсифікацій. Одним з кандидатів, а точніше кандидаток, була розгорнута ціла сітка. Тут наперед знали, на яку дільницю з'явитися, до якого члена комісії підійти та взяти бюлетень. І головне, за кого поставити відмітку. За такий голос злочинці давали від 2 до 5 тисяч гривень. Не гребували і ковід-хворими. Будь ласка, вони повинні бути на дільниці. Немає. На спецділянку в районну лікарню впустили скриньку. Хоча ані списків, ані переліку бюлетенів зроблено не було. Тож замість голосів відкрите кримінальне провадження. Все, що говорила голова комісії, ми виконували, подавали всі списки. Ну як буде голосувати 50 людей? Будемо голосувати так, як положено по закону. Скільки у вас всього повинно бути бюлетені на дільниці? Скільки людей у вас голосує цього? У нас 150 чоловік. 50 – це більш ніж 1/3 частина людей не може проголосувати, тому що у вас немає списку. Як? Та знову перерахунок голосів. В селі Велика Вільшанка Васильківського району 47 заяв від імені виборців про голосування за місцем проживання написані однією особою. Записував хтось один. На одній з виборчих дільниць особи підходили зі списком і вираховували, хто проголосував і кому платити. Були непоодинокі випадки, що хтось взагалі проголосував від імені іншої людини. Людина прийшла на дільницю проголосувати, зробити своє волевиявлення. Вже був підпис іншої особи. Вони видали бюлетень особі, яка не відповідає. Були виявлені цілі автобуси з каруселями, які зізналися правоохоронцям, що мали проголосувати за кандидатку Наталію Баласинович. Гастролерів вдалося затримати через орієнтування журналістів, які виявили біля виборчих дільниць підозрілі тоновані буси з людьми. Зараз ми з'ясовуємо особу даних громадян, також встановлюємо, з якою метою вони приїхали до Васильківщини. Урна для виїзду в селі Яцьки була наповнена рівнісінько складеними бюлетенями, що свідчить про їх умисне вкидання. А люди в селі казали, що до них навіть ніхто не приїжджав з комісії. Там явка була 96%. При явці загальній 25%. Ну, фантастика. На виборчій дільниці в будинку мистецтв було виявлено сторонню особу без посвідчення ДВК, яка декілька годин мала доступ до бюлетенів. Я не був коло бюлетнів. Голова комісії була коло мене. Вночі на ділянках вимикали світло, і жоден протокол не збігається з реальністю. Для того, щоб визнати вибори легітимними та закрити очі на порушення, у Василькові обрали нового головуючого. В той час, коли голова комісії був госпіталізований з підозрою на ковід. І тільки зараз було призначено нового голову комісії відповідно до закону. Нелегітимний самопризначений голова навіть встиг погодити частину протоколів різних ДВК та намагався в інтересах кандидатки Баласинович узаконити фальсифікації. Громаду Васильківського району сколихнули масові фальсифікації, а кандидати від різних політичних партій вимагають визнати вибори Васильківського міського голови недійсними. Вони зробили офіційні заяви щодо недопущення спотворення виборчого процесу. Будемо боротися, і щоб ми добилися перерахунку голосів на ТВК.
Ну і ми намагаємося зробити так, щоб вибори Василькові вони не відбулися. Вони дійсно не відбулися, а чесно не відбулися. В даний момент Васильківська ТВК здійснює перерахунок результатів голосування на всіх виборчих дільницях. Ну і наостанок про природні катаклізми. Сполучені Штати цього року як ніколи потерпають від стихій. Урагани ледь не щотижня руйнують міста, зносячи все на своєму шляху. Це кадри роботи останнього урагану Зета, який трощить автофургони та навіть пересуває біотуалети. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.